Мої щирі вітання всім глядачам телеканалу «Київ», каналу «Європейської столиці». Триває ефір громадського приймання, як завжди о цій порі. Після новин спорту ми розпочинаємо її у розрізі депутатської приймальні. Сьогодні до нашої студії завітала депутат Київської міської ради, представниця депутатської фракції «Солідарність» пані Людмила Костенко. Пані Людмила, рада вітати, добрий день. Добрий день, дякую за запрошення. Вам дякую за те, що завітали до нас сьогодні. Нагадаю нашим глядачам, що спілкуватися нам сьогодні допомагає перекладач жестової мови Ігор Бондаренко. І, звичайно, ми запрошуємо всіх одразу долучатися до нашої прямоефірної розмови. 223-0971 – це наш незмінний номер телефону прямого ефіру. Сьогодні ми говоримо про життя у Оболонському районі нашого міста. Нагадаю, що пані Людмила є представницею саме Оболонського району, об'єднаної приймальні депутатів від «Солідарності», які опікуються саме Оболонським районом. Будь ласка, долучайтеся вже всі жителі Оболоні до нашої розмови. І також хочу нагадати, що пані Людмила є заступницею голови постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Тому сьогодні обов'язково будемо говорити про бюджет, про те, чи дійсно є в цьому році знову ж таки профіцит нашого основного кошторису нашого міста і про те, яким чином будуть розподілятися ці кошти. Телефонуйте, ставте ваші запитання. Ми вже раді почути кожного з вас. Пані Людмило, з вами хочу розпочати нашу розмову. Ми обов'язково сьогодні поговоримо про бюджет нашого міста, однак перш за все-таки про тематику Оболонського району. Ми зараз з депутатами починаємо розмову взагалі з теми навчальних закладів, тому що дійсно 1 вересня багато депутатів вітали малюків на окрузі саме з цим святом. Однак у вас цікава ситуація сталася з одним дошкільним навчальним закладом. Спочатку з'явилася інформація про те, що садочок номер 585 вже повністю готовий до того, щоб приймати дітлахів, а потім, після того, як пан Кличко приїхав подивитися, яким чином там це відбувається, відклалася на місяць півтора навіть ця подія. Розкажіть, що там таке сталося, що аж на півтора місяці довелося відкласти взагалі прихід нових малюків. Прошу. Так, дуже дякую вам за запрошення і за запитання. Насправді, це була така цікава історія, але я почну з того, що на 1 вересня я підтримала флешмоб та не відвідувала лінійки, тому що в мене було запрошення на 10, може навіть на 12 лінійок, але я залишила це свято батькам та вчителям та дітям і зробила для себе такий вихідний трошки, тому що для мене 1 вересня завжди був такий праця. Стосовно 585-го садочку, така вийшла ситуація, що так як ще один поруч садочок був закритий, управління освіти Оболонського району вирішило відкрити трошки раніше садочок 585, а роботи з благоустрою території провести вже паралельно, коли вже діти, там 180 дітей мали навчатися. Коли Віталій Володимирович приїхав на ревізію, він був трошки незадоволений, він акцентував увагу на тому, що безпека дітей – це передусім. А які конкретно нюанси його не задовольнили? Його не задовольнило асфальтування прилеглої території, там були плити, де діти могли пошкодити себе, там були декілька моментів спірних з внутрішніми роботами, і, тобто, мер не прийняв цей садочок, він начебто красивий на картинці, але було декілька важливих, суттєвих зауважень, і він зазначив, що все ж таки безпека, і ми, безпека дітей передусім, і ми крокуємо до європейських стандартів. Дуже багато садочків відкривається зараз і шкіл відновлених, але це було 10% коштів було виділено на цей садочок, тому садочок не відкрили. Зараз там проводяться роботи з благоустрою та з ремонту всередині. І півтора місяці вистачить для цього? Півтора місяця кажуть, що вистачить, але я з батьками спілкуюсь, тому що батьки насправді мене запрошували в цей садочок в минулому році. Цей садочок стояв на реконструкції з 2013 року.
Тому я спілкуюсь, я тримаю це питання а на контролі. А де діти ділися, ті, які мали 1 вересня? Діти, які мали 1 вересня, там насправді було десь 30 дітей, тому що електронна черга була відкрита, але вони ще не встигли всі 180 місць заповнити. Тобто 30 дітей, вони розділені, направлені в садочки поруч. От дуже дивна ситуація, тому що от ще працюючи журналістом, я особисто відвідувала, бачила, яким чином мер відвідав взагалі навчальні заклади, яким чином готуються до того, щоб пан Кличко приїхав до того чи іншого навчального закладу, тим паче, якщо це дошкільний навчальний заклад. От яким чином взагалі могло так статися, щоб от мер приїхав вже перед 1 вересня до садочку, а там були якісь настільки серйозні недоліки, щоб навіть довелося взагалі на 1,5 місяці відкласти відкриття? Це для всіх урок на майбутнє, щоб не розслаблялися, по-перше. По-друге, як я вже зазначила, мер по-перше, акцентував, що безпека дітей – це найголовніше. І не можуть діти сидіти всередині гарного садочку, але благоустрій території не зроблений. Ще далі буде продовжуватися. І далі будуть продовжувати. Тому мер всім, як то кажуть, Розказав, яким чином треба працювати і не розслаблятись. Так, почули. Дуже дякуємо. Я ще раз нагадаю всім нашим глядачам, будь ласка, Оболонський район, долучайтеся. 223-0971. Бачите, з якої одразу теми почали нашу розмову. Дійсно, мер приїхав, сказав, не підходить цей садочок. І все-таки змусив доробити всі ці роботи і ще без дітлахів. Цікава дуже ситуація. Насправді, мені здається, що це такий прецедент з відкриття закладів взагалі навчальних у нашому місті. Пані Людмило, а от ви зазначили, що ви не відвідували 1 вересня, не дивлячись на те, що були у вас запрошення. А чому? Розкажіть, яким чином аргументують взагалі депутати, які нікуди 1 вересня не пішли, от таку позицію? Ну, я вже теж аргументувала свою позицію, тому що, по-перше, це свято для дітей, батьків та вчителів. Депутати там можуть бути як людина, яка запрошена, але не хотілося б витрачати час на передвиборчі або якісь обіцянки. Якщо ти хочеш сказати, скільки грошей або скільки, що було зроблено в твоїй школі, батьки і так знають, тому що депутати, які піклуються своїми ДНЗ та ЗНЗ, вони постійно контролюють і проводять ревізії. Тому що я, наприклад, весь серпень місяць проводила ревізії на ступінь готовності шкіл та садочків. Тому я, наприклад, у мене є 231 школа, там нова директор, я не прийшла, вони мене запрошували на 1 вересня, але я не прийшла, я прийшла спокійно 5 вересня, ми познайомилися, проговорили наступні наші кроки. І ви вважаєте, що ті депутати, які 1 вересня все-таки прийшли до навчальних закладів на окрузі, вони якимось чином до тієї чи іншої політичної агітації спрямовані? Я не можу нічого казати за когось, я всіх депутатів... А з депутатської приймальні об'єднаної хтось з ваших 4 депутатів пішов у навчальні заклади? Ні. Чи всі долучилися? Ми ж єдина команда, у нас єдиний вектор. Якщо хтось не йде, то й ми всі не йдемо. Ми не пішли на лінійки. Так, цікаво також. Я дружу з Альоною Парфьоновою, вона лідер цього громадського об'єднання «Батьки СОС». Ми ще в серпні з нею переписувались і домовились, що якомога більше я своїх колег переконаю, що не потрібно йти на лінійки. Так, от дуже дякую, що ви зазначили цей нюанс, тому що насправді ми зараз з депутатами активно проговорюємо перспективу проєкту рішення з приводу заборони політичної агітації у школах. І от цікаво було, яким чином саме ось на цій лінійці депутати взагалі поводили себе. Дякую, що зачепили цей момент. У нас є запитання. Слухаємо. Добрий день, ви в прямому ефірі. Скоріше всього, не запитання, а прохання. Прошу. Святошинський район, садочок 85-й. До кого ми не зверталися, тільки одні саме обіцянки. Асфальтове покриття в садочку в такому стані убогому. Коріння дерев попіднімало асфальт, всі тріщини, що пройти не впасти неможливо. Діти постійно падають, б'ють в коліна і т.д. і т.б. Зверталися і до пана Каретка, це голова Святошинської адміністрації, він там відповідь, немає фінансування. Такий стан вже 6-й рік в цьому садочку. В мене і старша дитина, і молодша, цей
садочок відвідую. Ну, скільки ж можна, це ж діти. Так, почули. Якщо саме можете, допоможіть, будь ласка. Дуже дякуємо. Пані Людмила, якщо не помиляюся, ви є учасником комісії, яка займається відбіром керівників дошкільних навчальних закладів, правильно? Мене запросили бути представником депутатського корпусу в комісії, яка відбирає керівників ДНЗ. Так, ну тут якраз була мова про дошкільний навчальний заклад. Так, про дошкільний навчальний заклад. Я вас почула. Що я можу зараз зробити? Це написати звернення та поспілкуватися з паном Каретко та вашим мажоритарним депутатом на окрузі, для того, щоб з'ясувати, яка там ситуація з фінансуванням. У мене найближчим часом буде у вівторок бюджетна комісія, там будуть запрошені всі голови районів. І я думаю, що я, окрім того, що напишу депутатське звернення, залиште, будь ласка, ваші координати, я ще поспілкуюсь віч-навіч з представниками районної державної адміністрації. Дякую. Так, дуже дякую. Нагадаю ще раз всім нашим глядачам, ми сьогодні чекаємо дзвінків, особливо з Оболонського району нашого міста. Будь ласка, жителі Оболоні, 223-09-71, ми чекаємо на ваші дзвінки, чекаємо на ваші запитання з приводу життя саме у вашій частині столиці. А з вами, пані Людмило, хочу поговорити все-таки про бюджет, про основний кошторис нашого міста. Розкажіть, чи дійсно можна говорити про те, що, знову ж таки, в цьому році є профіцит бюджету? Так, я почну з хороших новин. Угу. Міжнародне рейтингове агентство Moody's підвищило кредитний рейтинг Києва з CA до CAA3, тобто з стабільного змінила наш рівень на позитивний. Це дуже гарний знак для інвесторів, а також, що бюджетна політика міста успішна. Крім того, ми нещодавно нам звітували про те, що бюджет 2017 року першого півріччя є профіцитним, тобто наші надходження до бюджету перевищують витрати. Угу. Це профіцитний бюджет. І якщо казати мовою цифр, то сьогодні в нас надходження до загального фонду на перше півріччя 2017 року склало 14,2 мільярди гривень, що на 110,7% більше, ніж у такий самий період 2016 році. Угу. Це 1 мільярд 37 мільйонів гривень більше, ніж місто заробило в 2016 році, теж за 6 місяців. Ось вся ця інформація, яку дійсно ось таким чином можна побачити, я переконана, і на сайті кандидата Київської міської ради, вони зазвичай дуже так дошкуляють всім опозиційним фракціям, тому що зазвичай опозиційні фракції приходять і говорять, ось тут, от, ви ж знаєте, що всі хизуються, що у нас профіцит, ось тут от потрібно було ще додати коштів. Інші кажуть, ні, ось тут. Є якесь стратегічне бачення те, яким чином використовувати профіцит бюджету? Звичайно, у міста Київ є вже стратегія, вона затверджена депутатами, і найбільші основні витрати зараз будуть направлені на Подільсько-Воскресенський міст, якому в 2019 році вже ювілей буде святкувати цей перехід, але він ще не добудований, і 400 мільйонів гривень планують направити на відновлення робот по цьому мосту. Потім найважливіша зараз галузь в стратегії міста Києва – це транспортна. Так. І на трамвай та електронний квиток киянина буде направлено 841 тисячу гривень. Тобто все-таки будуть електронні квитки, це вже дійсно затверджено, і буде використовуватися таким чином бюджет. Потім на розвиток автомобільних доріг ще 210 мільйонів гривень, вже 300 кілометрів доріг заплановано відремонтувати. Вже навіть скептики помітили, що все ж таки дороги ремонтуються, і хочу зазначити, що вони ремонтуються з гарантією, це головне, тому що, як ви знаєте, зараз Південний міст, він ремонтується з гарантії. І електронна столиця, на електронну столицю буде виділено 249 мільйонів гривень. Так, ну ось це останній пункт, електронна столиця, це такий із усіх найбільш хиткий, однак інші переконані, що всі кияни, в принципі, в наступному році вже зможуть відчути, яким чином були розподілені ці кошти. Є дзвінок, слухаємо вас, добрий день. Доброго дня. Добрий день. Доброго дня. Доброго дня. Прошу, прошу, ваше запитання ставте. Так, будь ласка, хотілося б запитати у депутата, як вона бачить проблему того,
що в Києві є проблема з тим, що собак вигулюють, вони забруднюють середовище і не прибирають після них. Чим передбачається штраф, введення штрафних санкцій за такі дії, тому що, ну, справді. Так, почули, дуже дякуємо. Проблема зрозуміла, ну, звичайно, більш актуальним це питання було б для представника екологічної комісії, тому що дійсно ця тематика обговорюється вже не перший рік в стінах Київської міської ради, і навіть вже були певні кроки зроблені. Однак, прошу, пані Людмила, ви опікуєтеся зеленими зонами досить так активно, звичайно, в Оболонському районі. Я переконана, що ви знаєте про цю проблему. Звичайно, я знаю про цю проблему, і одна з проблем зараз – це громадське обговорення, де бути собачій площаці в парку Наталка. Там три черги, і в одну чергу зараз, одна з черг зараз на громадському обговоренні. Звичайно, це проблема, яка турбує всіх киян. У мене теж є собака, моя донька вигулює собаку з пакетиками. Дуже маленька річ, яка коштує там 5 гривень, але кожному киянину не важко придбати такий контейнер для пакетиків і прибирати за своєю собакою. Це просто. А якщо ми будемо це вирішувати на законодавчому рівні, то ви все про це все відчуєте, побачите. Я не знаю, на якому зараз етапі готується проєкт рішення. Але у парку Наталка, я так розумію, що буде окрема територія, саме виділена для того, щоб можна було там погуляти зі своїм собакою. Погуляти, подресурувати, потренуватись, так. От якщо ми вже заговорили про парк Наталка, розкажіть, зараз активно обговорюється друга черга саме цієї зеленої зони. Яким чином, чи кошти вже виділені, чи є вже розуміння, яким чином дійсно там буде проходити цей процес? Дивіться, давайте маленький екскурс зроблю. Парк Наталка, він відкритий в цьому році. Це 12 гектар, які зараз, частина вже, ми всі гуляємо та пишаємося перлиною Оболоні. Вона зараз ще продовжується реконструюватись вздовж до Московського мосту. Угу. Тобто, коли ми знаємо, коли ми кажемо парк Наталка, ми розуміємо, що зараз це красива територія, далі вона теж буде красива. Це 12 гектар. А ще є 7 гектар. Якщо ви знаєте, це мій проєкт рішення по надання статусу сквера цим 7 гектарам, там де кесон, який є приватна власність, і, на жаль, ми зараз не знаємо, як вирішити цю проблему, але напрацьовуємо подальшу стратегію. І зараз відбувається громадське обговорення того, як люди, кияни, хочуть бачити цей парк. Тобто зараз відбувається зонування, і архітектор презентував перший варіант, але громада не прийняла. Чому? Тому що дуже багато було суперечок, дуже багато було сперечань, де має бути собача площадка, де фонтани, де альтанки. Ну, тобто зараз вже громада повністю вирішила, і вони взяли все в свої руки, винайшли, домовились, як то кажуть, вчора ми домовлялися. І у нас на 2018 рік планується виділення коштів на ці 7 гектарів. Тобто вже дійсно, я так розумію, проєкт затверджений, обговорений з громадою, вже на наступний рік буде плануватися саме виділення коштів. Абсолютно вірно. І ми можемо сподіватися, що от приблизно у той же самий період, коли був відкритий в цьому році перший етап, в наступному році так само приблизно в цей час буде і друга черга. Маю надію. Так, ну будемо сподіватися. Якщо громадськість буде підтримувати далі, ну і звичайно, якщо таким чином активно буде продовжуватися, всі, хто не був ще у оновленому парку Наталка, обов'язково ми запрошуємо, тому що дійсно одна з перлин нашого міста, і звичайно, я думаю, що одна з найкрасивіших зелених зон Оболонського району. Обов'язково треба завітати, і наш мер говорив про те, що як на нього у Нью-Йорку, можливо, навіть і гірший парк, ніж наш парк Наталка. Вас слухаємо. Добрий день. Доброго дня. Добрий день. Доброго дня. Доброго дня. У мене звертання уже сльозне до пані Людмили. Це третій депутат, до якого я звертаюся. Звертаюсь не тільки від себе. Справа в тому, значить, адреса Мата Залки 3А, моя 32 квартира. Так. Але я виступаю від двох під'їздів.
наша ініціативна група обрала мене головою групи. Угу. Справа ось у чому. У нас по теплового обслуговування за минулий рік такі борги накинули. Мені персонально до 5 тисяч, вірніше 5 тисяч з хвостиком уже. Угу. У нас 2016 рік три парадних на одному лічильнику було, три парадних на другому. Так, я пройшов 17-й рік. Але у березні місяці чомусь пішло переключення чотирьох парадних на другий лічильник, і наші два залишили на одному лічильнику. І нам в результаті добавили такі, штрафи, що у нас з яких потолків знімали, невідомо. Нам не давали ні вихідних показників на початку отоплення сезону, uh-huh. ні кінцевих. Коротше, там, вибачте за грубий вираз єврейський, такий шахер-махер, і за цими показниками теплолічильників. І чому я 78 років, я зараз схожу на милицях, я повинна платити 5 з лишнім тисяч, уже мені із Івана Франка, площі Івана Франка Києва-Негло, угу. прийшла претензія на 5250 гривень. Так. Почули, дуже дякуємо, що ви нам зараз зателефонували. Я дуже сподіваюся, що ви от саме зараз залишили ваші координати, ваші контакти, тому що для Оболонського району ця тематика взагалі є надзвичайно такою актуальною, тому що ми знаємо, що якраз в Оболонському районі і були зроблені перші перерахунки суттєві з приводу неправильних платіжок. Прошу, пані Людмило. Так, дійсно, це ми ініціювали з депутатами з нашої об'єднаної приймальні. Як я вже казала, ми брали людей, брали їх звернення, брали копії платіжок і йшли ногами як депутат в «Київенерго» і нам робили перерахунок. Угу. Десь близько 4 мільйонів гривень вже перерахували «Київенерго» по платіжках. Але все ж таки, як я хочу зазначити нашій дозвонювачці, ви залиште, будь ласка, координати, і вам все ж таки не потрібно на милицях буде приходити до нашої приймальні. Ми до вас прийдемо, зробимо копії, зробимо звернення відповідне, і далі будемо дивитись, як ми можемо вирішити цю ситуацію. Дякую вам за звернення. Угу, так, дуже дякую. Ну, дійсно, бачите, дуже важко, але прецеденти, коли «Київенерго» все-таки перераховувало ці платіжки, є, тому треба боротися, якщо дійсно ви розумієте, що за великі або неправильні рахунки, або є якісь ті чи інші такі несерйозні ситуації. Ми повернемося до нашої розмови з приводу життя у Оболонському районі вже після невеличкої реклами. Будь ласка, не перемикайте і дочекайтесь. Дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Триває ефір депутатської приймальні. Сьогодні в нашій студії депутат Київської міської ради пані Людмила Костенко. Ми говоримо про життя у Оболонському районі нашої столиці. 223-09-71. Саме за цим номером телефону ми запрошуємо обов'язково всіх жителів Оболонського району долучатися до нашої розмови. Ставте ваші запитання, розповідайте про ваші проблеми. Ми готові їх прокоментувати. Обов'язково залишайте ваші контакти, щоб депутат потім міг з вами скоординуватися. І також нагадаю, що пані Людмила є представницею комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. І ось саме тому, пані Людмило, хочу поставити вам запитання з приводу реалізації коштів. Переконана, що ви, як депутат, можете відчути різницю між тим, яким чином це відбувалося минулого року і в цьому році. Чи дійсно стало щось краще? Тому що одні депутати кажуть, що бачать прогрес, інші кажуть, що, можливо, в деяких нюансах навіть, знову ж таки, гірше. І знову всі роботи відкладаються на осінь. Як у вас відбувається? Розкажіть. Розкажу. Насправді, я прийшла з невеличким звітом півроку минулого 2016 року та півроку 2017 року, які кошти були виділені саме на Оболонський район, угу. в порівнянні з 2016, як я вже зазначила, 2017. А потім я скажу про рівень освоєння коштів, угу. яка зараз проблема в місті, але я впевнена, вона буде вирішена. Тобто, на 2016 рік на Оболонський район на дошкільні навчальні заклади було виділено 41 мільйон. На півріччя 2017-го вже виділено 52 мільйони. Угу. Тобто ми бачимо на 10 мільйонів збільшення. На загальноосвітні навчальні заклади 25-51. Угу.
На позашкільні заклади освіти 1 357 000, 2 300 000. На господарство ЖКХ, наше улюблене, з 37 мільйонів на 56 збільшення. На капітальний ремонт парків і скверів 17 мільйонів у 2016-му, 2017-му 80 мільйонів. Ну тут велика доля – це парк Наталка. Наталка, так. Так, охорона здоров'я – 44 мільйони в 2016-му, в 2017-му – 85. Угу. Тобто можна було зробити таку прогресію в процентах, в відсотках, але я не зробила, і тому що спішила, дуже поспішала на ваш ефір. Єдине, що зменшилось, це органи виконавчої влади. В минулому році, в 2016 році, було виділено 4 мільйони на органи виконавчої влади, в цьому році 3 850 000. Тобто тенденція мені подобається, але все ж таки хочу повернутися до того, що є проблема з освоєнням коштів. Ну, от я хочу зазначити, що в інших районах немає такої позитивної тенденції, ну, багатьох, щоб дійсно на такі серйозні суми, по деяких пунктах навіть майже в два рази, збільшувався бюджет. Це тому, що працюють депутати від «Солідарності», чи це тому, що люди активніші? Я впевнена, що це тому, що люди активніші, і я маю надію, що громадський бюджет це докаже, тому що зараз громада вирішує, на які напрямки і куди направляти кошти. Але, звичайно, депутати теж працюють. І, може, до вас приходять депутати, які не роблять цю аналітику. Я роблю цю аналітику, і я впевнена, що, в принципі, всі райони, вони збалансовані. Угу. Саме якщо брати район загалом. Якщо брати район загалом. Але все ж таки стосовно рівня освоєння. Угу. На жаль, зараз рівень освоєння між департаментами міста та районами різниця, тому що райони десь в середньому 40% освоєння коштів, а департаменти від 0 до 10% освоєння коштів. Це неймовірно. Це проблема. Не те, що менше половини, а взагалі ближче до нуля. Так, ближче до нуля. На жаль, це проблема, яку потрібно вирішувати якнайшвидше, тому що, як ви бачите, бюджет Києва в профіциті, але рівень освоєння має бути краще трошки. Угу. Так, почули. Дуже дякуємо. Ось більшості депутати, коли говорять про те, яким чином на місцях це відбувається, саме у округах, ми бачимо це на яких вже реальних речах. Там рік чекаємо дитячого якийсь там майданчик, чи рік чекаємо ще чогось. А коли чуєш дійсно такі великі цифри, то розумієш, що насправді проблема набагато більше, ніж вона здається. Дуже дякую. Будемо слідкувати далі. Зараз слухаємо дзвінок. Добрий день. Добрий день. Добрий день, раді чути. Я навчаюся в 168-й школі Заболонського району. Я приймала участь у Welcome to Kyiv і зайняла перше місце і виграла планшет. Я хочу подякувати за те, що ви даєте можливість приймати участь у таких класних конкурсах, і я чекаю на наступний. Дякую за побачення. Дуже дякую вам, пані Лілія, за те, що ви зателефонували, розказали, що дійсно є такий зворотній зв'язок. Нагадаю ще раз, будь ласка, Оболонський район, долучайтеся, 223-0981, ми чекаємо ваших телефонних дзвінків. Розкажіть, пані Людмила, це ви проводили, я так розумію, за вашу ініціативу конкурс, так? Дякую, дякую, Лілія. Приємно. Так, це ми проводили, кожний депутат проводив конкурс «Welcome to Kyiv». Це він щорічний в нас, цього року він був присвячений Євробаченню. І кожна дитина мала можливість отримати планшет, це перше місце, друге місце, не пам'ятаю, що було. Але все ж таки, ми приходили потім на уроки, розповідали, які вони молодці, заохочували їх. Увесь клас бачив, що якщо дитина виграє планшет, то наступного року вони теж будуть приймати всі, да, що це реально. І це я дуже люблю спілкуватися з дітьми, і ми всі були у захваті від цього конкурсу, більш навіть, ніж діти. Так, прекрасно, чудово. А в цьому році взагалі плануєте ще якісь такі конкурси, можливо, тільки для Оболонського району, що є традиційним, чи, можливо, якісь нововведення? У нас кожного року навесні та восени є конкурси. Навесні – це «Welcome to Kyiv». Ми
заохочуємо, як я вже сказала, більш середні та старші класи, а восени ми заохочуємо маленьких діток. Не знаю, який конкурс в цьому році ми будемо проводити, але ми однозначно будемо щось проводити, тому що це завжди позитивні емоції. А ви використовуєте для цього депутатський фонд, я так розумію, для закупівлі подарунків? Так, ми використовуємо депутатський фонд, звичайно. Повністю всі кошти береться саме з цього ресурсу. А яким чином ще використовувати депутатський фонд, зокрема в цьому році? В цьому році я трошки змінила свою політику. Звичайно, я продовжую допомагати матеріальною допомогою, але я підрахувала, ми з командою підрахували, що є декілька кооперативних будинків, які теж потребують уваги. І тому ми в цьому році встановлюємо з депутатського фонду, я кажу зараз про себе, металопластикові вікна і двері. Ну, тому що вони не комунальної власності, вони дійсно. Вони не комунальні, ми допомагаємо їм, вони до нас звертаються. І ось в мене в трьох будинках героїв Дніпра, 23, здається. Сьогодні в мене дворова зустріч планується з одним з таких будинків. Так, ну дійсно, у нас є деякі надзвонювачі, які телефонують саме з подібних будинків, які дійсно потребують допомоги депутатів, однак частіше на їх округах навіть і немає депутатів, які можуть їм ними опікуватися. Прошу, 223-0871, Оболонський район, долучайтеся. Ми далі чекаємо всіх дзвінків, всіх запитань про життя саме у вашій частині міста. Слухаємо вас. Добрий день. Добрий день. Алло, алло. Прошу, будь ласка, ваше запитання. А, пожалуйста, алло. Так, так, говоріть, ви в ефірі. Я хочу задати вопрос депутату, значить, по вот какому поводу. У нас на Героїв Сталінграда, вот я дом номер 41, рядом ще несколько домов. У нас з мая місяця нет горячей води. Так. 1 сентября, несколько часов, была горячая вода, и все, исчезло, идет из трубы холодная вода. Писали письмо на Кличко, абсолютно такой отписка была. Звонили в вашу приемную, в которой вас не бывает, неизвестно, когда вы бываете. Так, почули, почули, дякуємо. Я вам дуже дякую, що ви акцентуєте увагу, що саме 1 вересня чомусь дуже багато людей телефонують нам і говорять про те, що от 1 вересня кілька годин була гаряча вода, а потім знову зникла. Ну, цікава тенденція, це тільки у Київенерго можна спитати, чому так відбувається. Прошу, пані Людмило, яким чином ви вирішуєте ці питання? Тому що я розумію, що зараз весь шквал невдоволення взагалі киян з приводу цієї ситуації постійно йде виключно на депутатів, тому що саме ви спілкуєтеся найбільше з киянами. Так, ми отримуємо купу емоцій позитивних та негативних, але все ж таки, що я вам хочу сказати, дякую вам дуже за те, що ви зателефонували. Залиште, будь ласка, свої координати. Я хочу дійсно перевірити, як ви зверталися до нашої приймальні, тому що в нас всі телефонні розмови зараз записуються, і в нас працює кол-центр в приймальні, тому ми до вас перетелефонуємо і з'ясуємо наші подальші кроки, як ми будемо далі працювати з вашим зверненням. Стосовно гарячої води, на жаль, Оболонь страждає вже 4 місяці без гарячої води. Проблема, ще раз можу повторювати, можу не повторювати, але це Київенерго, контракт з яким в нас закінчується в грудні 2016 року, але для того, щоб не зупиняти процес теплопостачання, він був продовжений до весни 2017 року. На жаль, Київенерго не інвестує гроші зараз в інфраструктуру та в ремонт. Ну, фактично, їм це не вигідно зараз. Їм це не вигідно, як ви розумієте, хоча гроші вони деруть. Ми бачимо, яким чином, так. Яким чином. І на Оболоні, окрім того, що є розриття, є ще такі проблеми, є ще проблеми з насосами. Я вам хочу сказати, що на Оболоні десь 100 насосів не працюють. Тобто це насос, який подає гарячу воду в будинок. Тобто, якщо бувають 4 будинки відключені, тому що насос не працює. Я запишу вашу адресу Героїв Сталінграда 41. Дякую вам дуже за те, що ви критикуєте нашу роботу, тому що я не знаю як, але
Я дійсно буваю кожного дня в приймальні. Я хочу розібрати цю ситуацію та з'ясувати, чому вам відмовляють. Дуже вам дякую. Так, дуже дякую. Ну, зачепили, заживе. Ну, я переконана, що ваші помічники так само стикаються щодня і по декілька десятків разів, може до сотні, зі скаргами з приводу гарячої води. Тому переконана, що, можливо, тут вже людський фактор емоційний зіграв. Вас слухаємо. Добрий день. Добрий день. Раді вас чути, прошу, ваше запитання. Добрий день. Я зовут Вінямін, живу на Оболоні. Хотів би, в першу чергу, звісно, поблагодарити за парк. Чуть не сказав парк Людмил, але хоча недалеко об'їздили. Парк Наталка, так, да, замечательно проведена робота. І дуже іскренне желаємо удачі вам в дальнейших починаннях в цьому місці. А вопрос хотів би задати по поводу, ну, може бути, не тільки по Оболоні, скільки по всьому Києву. Так. Пані Людмила, депутат Киевради, вот сейчас были как бы такие протестные настроения возле Верховной Рады насчет легализации автомобилей, привезенных из Европы. Что она, как депутат Киевради, думает по этому поводу? Стоит ли давать украинцам возможность там растамаживать машины за очень маленькую цену и не создав ли это коллапса в городе? Так, почули. Дуже дякуємо. Ну, до речі, дійсно, насправді, можливо, стосується на законодавчому рівні загалом країни ця ситуація, але постраждав чомусь найбільше Київ, тому що ми всі мали бачити всі ці затори, які відбувалися кілька днів тому. Прошу, пані Людмила, яка ваша точка зору з цього приводу особисто? Дякую за запитання. Насправді, стосовно парку Людмила, я хочу анонсувати, що найближчим часом, насправді, парк Оболонь в урочищі Наталка буде перейменований на парк Наталка. Так. Тому що на наступну комісію з перейменувань я запрошую всіх, для того, щоб перейменувати цей парк, тому що він вже є Наталка. Щоб вже чітко всі знали, чітко що всі це знали, є парк Наталка. Це є парк Наталка. Стосовно моєї особистої думки, по легалізації євробляхних, називаємо таким чином. Так. Я думаю, що тут відповідь, вона вже є в вашому запитанні, шановний дозвонювач. Якщо ми якимось чином будемо збільшувати приток автомобілів в місто Київ, у нас буде дійсно транспортний колапс. І, в принципі, вся Європа, всі розвинуті країни йдуть до того, щоб переходити з автомобілів на велосипеди, на громадський транспорт, і роблять все можливе для того, щоб не одна людина їхала в користувалася автомобілями. Є таке вже каршерінг, якщо ти можеш, більш ніж одна людина має користуватися автомобілем. Тому так. Я особисто проти. Так, почули. Дуже дякую за вашу точку зору. Вам дякую за те, що ви підняли дійсно цю тематику. Цікаво і стосується дійсно Києва. Дуже серйозно. Ще раз нагадаю, залишається невеличка кількість часу. Прошу, 223-0881. Ми говоримо сьогодні про життя у Оболонському районі нашого міста. Долучайтеся до нашої розмови. Пані Людмило, із загального, знову ж таки, хочу перейти саме до проблематики Оболоні. От ви нещодавно такий пост відчаю зробили на Фейсбуці з приводу того, що люди не навчили досі користуватися власністю своєю, а саме власним будинком. Розкажіть, ті, я так розумію, всі гаразди, які ви робите для вашого округу, можливо, і не завжди саме за бюджетні кошти, а й депутатський фонд так само використовуєте. Яким чином, чому саме цей пост з'явився? Тому що от деякі нюанси були зроблені, що там десь там було освітлення викрадене, десь там іще щось. Розкажіть, що найбільше обурило? Ну, дивіться, депутатський фонд – це теж бюджетні кошти. Так, звичайно. Звичайно. Але я можу депутатським фондом трохи управляти. Тому зараз в мене таке болюче дуже питання, коли ми встановлюємо металопластикові вікна, через тиждень немає ручок. Угу. Цього разу ми вирішили з командою трошки креативу, і всі ручки ми зробимо з мітками особливими, тому це в нас така от, ми так... Будемо вже як в старі часи фарбою будемо позначати ламп. Ось так і буде, лампи, так і буде, так. А чому мій пост обурення був? Тому що
Ви знаєте, я свою роботу, свою працю дуже шаную. Я коли проходжу по дворах, коли я спілкуюсь з мешканцями, ми з кожним будинком напрацьовуємо наші подальші кроки покращення, як то кажуть. Спочатку дах, потім інженерні мережі, потім LED-освітлення, вікна, і для кожного будинку є свого роду графік. Так. І коли ми вже відремонтували дах, відремонтували під'їзд, відремонтували підвал, до нас ми вже на косметиці, як то кажуть, коли люди відчувають, що все, що зроблено в їх будинку, це їх власність, ми встановлюємо, в мене були приклади, коли ми встановили LED-освітлення. LED-освітлення, воно встановлюється для того, щоб добратися до лампи, потрібно взяти сходи. Так-так. Ось проходить десь тиждень, і в будинку на Богатирській 20, всередині 4-5-6 поверх, хтось з шановних моїх мешканців взяв сходи та відкрутив це LED-освітлення. Ми зреагували, приїхала поліція, ми зібрали ще раз будинок, зробили всі акти, протоколи, взяли оцінку, скільки стоїть це LED-освітлення, тобто процедура вона є, і ми проводимо такі лекції з людьми, що це не моє, це ваше, це вам покращення з ваших же коштів, бюджетні кошти, це ваші податки. Чого ви так ставитеся до свого ж? І зараз ці будинки, вони замість LED-освітлення, в них буде на декількох етажах звичайне освітлення, а на декількох буде LED-освітлення. Ті, які покарані, будуть звичайним освітлення. Вони будуть покарані, і я думаю, що тільки так ми можемо змінити наш менталітет. Так, отак, бачите, ті, хто вже точно зрозуміли, які поверхи у нас покарані, ті будуть зі звичайним освітленням, а ті, які ще добре себе поводять, ті будуть з LED-освітленням. Ну, можливо, хоча б так будемо на це впливати, але ще раз хочеться всіх глядачів обов'язково закликати, якщо ви бачите, що у вашому будинку дійсно проводяться роботи, обов'язково слідкуйте за тим, яким чином підрядники це роблять. Якщо дійсно є якесь незадоволення, обов'язково сигналізуйте про це вашому депутату. Ну, звичайно, якщо вже роботи проведені, ставтеся до того, що відбувається у вашому будинку, як до свого власного, як до того, що є дійсно вашою особистою власністю. І, звичайно, бережіть, якщо бачите, знову ж таки, що щось іде не так, обов'язково сигналізуйте. Депутат 1551, всі керуючі компанії, я переконана, що вони будуть тільки раді подібній допомозі. Слухаємо крайнє запитання. Добрий день, ви в ефірі. Добрий день. Тихо. Прошу. Алло. Так, ви в ефірі, ми раді вас чути. Алло. Говоріть, ми вже чуємо вас в ефірі. Так, я мешканка району Оболонь. Угу. Моя адреса Малиновського, 3. Так. Між другим і третім парадним буквально 2 тижні тому заасфальтували дорожку. Тепер провалилося, зробилося глибоке провалля. Потім все розрили, старі труби знов там замотали їх, прикрили піском, і ось уже 2 тижні вже ніхто не збирається асфальтувати. Скоро почнуться дощі, і це вже лишиться знов на цілий рік. Куди ви зверталися? Ви зверталися? Куди я зверталася? Так. Боже мій, скільки ми дзвонили на 1551. Потім труби поставили біля будинку, нові труби, біля будинку 3Б, Маліновського 3Б. Там теж ніхто не збирається асфальтувати. Дякую. Між нашими торцями. Так, почули, дякуємо дуже. Контакти обов'язково залишіть, прошу. Я тільки хотіла сказати, що Малиновського 3 – це адреса, яка без депутата. Угу. Це перше. Тобто, хотіла анонсувати, що в вашому будинку і дворі будуть зроблені все ж таки капітальні роботи з ремонтом, асфальтування, але ви, дякую вам за дзвінок, ви попередили мене. Давайте так, вам зателефонують в понеділок, ми зустрінемось на місці з відповідальними людьми і вислухаємо вас зі всіма вашими скаргами. Потім я напишу депутатське звернення і будемо працювати разом. Дякую.
Так, пані Людмила, я вам також дуже дякую. От бачите, як прекрасно, коли дійсно, навіть якщо на окрузі немає депутата, але загалом разом працюють депутати від «Солідарності», і можна одразу по кожній адресі конкретно знати, що ж там відбувається. Пані Людмила, вам дякую дуже за розмову. Я вдячна, що ви сьогодні завітали. Будемо слідкувати і за комісіями, і за сесіями, звичайно, Київради. Дякую за те, що завітали. Я нагадаю, що сьогодні до нашої студії завітала депутат Київської міської ради пані Людмила Костенко. Вам дякую за те, що ви активно долучалися до нашої сьогоднішньої розмови. У прямому ефірі ми побачимося з вами вже у понеділок, як завжди, о 15:10. Залишайтеся на телеканалі «Київ» і до зустрічі.